Турецька поїлочка. Чому саме турецька? Вся справа в тому, що я час від часу полюбляю дивитися відео про бджільництво в різних країнах. І ось одного разу я натрапив на відео про бджільництво в Туреччині. І я був дуже здивований. Тому що вулики в них такі самі, бджоли в них такі самі, бджолярі більш засмаглі, але по суті такі ж самі. А ось поїлочки для бджіл зовсім інші. Чим мене зацікавила саме дана конструкція? По-перше, бджоли тут не топляться. По-друге, води вистачає надовго. По-третє, вона дешева. Як же люди додумалися саме до такого винаходу? Як не дивно, у цьому їм допомогла сама природа. Скоріш за все, якийсь кмітливий мудрий турок відпочивав зі своєю родиною на природі. Вони їли шашлики, пили солодкі напої, купалися в річці. І ось цей турок був також, напевно, що й пасічник. І він стояв біля річки і дивився, як дзюрчить вода. І він помітив, що бджоли чиїсь сідають на вологий пісок і п'ють цю рідину і несуть до себе додому. Також вони сідають на камінчики, також беруть воду і несуть до себе у вулик. При цьому вони не топляться, все спокійно і нормально. І скоріш за все, коли він після гарного відпочинку приїхав додому і ліг уже спати, закрив очі і не міг заснути. Йому вижалася ось ця картина. Пісок, камінці, вода і бджоли. І зранку він встав і зробив ось таку поїлочку. Зараз поближче я покажу, з чого вона складається. По-перше, це ось такий ось жолоб. В турецькому варіанті він був зроблений з якоїсь оцинковки. Але я просто заїхав на чермет і купив стару трубу. Вирізав верх і вийшов у мене ось такий ось жолоб. По-друге, це бачок. В турецькому варіанті їх було декілька. І вони були поєднані один з одним трубкою. Для того, щоб коли закінчується вода в одному бачку, то вона перетікає з іншого. Таким чином не потрібно часто приїжджати на пасіку, щоб налити бджолам води. По-третє, це краник. Відкручуємо трошки, водичка каплить, бджоли п'ють. Ну і четверте, це саме головне – пісок і гравій. Як то кажуть в Турції, все генітальне, просто. Ось яка краса. Ну і головне, скільки ж обійшлася мені вся оця краса? Жолоб, ну, трубу, я купив за 200 гривнів. Бачок безкоштовно, це я знайшов вдома на горищі. Краник також безкоштовно знайшов зі старого умивальника. Ітого, виходить шара! Туркіш, туркіш. Води хватає, ну, десь приблизно днів на 10-12. І головне, що дешево. Кому сподобалось, лайк, підписка. Ну і робимо ось такі чудові поїлочки.